Шановні друзі, зараз я знаходжусь у місті Львів. Як ви знаєте, моя мама з Львівської області. Для мене це рідний регіон. І мені дуже прикро чути, що витворяє тут місцева влада, зокрема Андрій Садовий. Я зараз хочу, щоб ви послухали, які проблеми у Львові з забудовою. І будемо вирішувати потім, як це, що з цим робити. Так, зараз я переключаюсь. Так, доброго дня, представтесь, будь ласка. Доброго дня, я мешканка Галицького району, Порська Галина Васильівна, проживаю вулиця Ференца Ліста, 6. І я звернулася з проханням до пана Віталія Миколайовича з допомогою, тому що наш мер міста, коли йшов самопоміччю на вибори мера, він обіцяв, що все буде для львів'ян, для мешканців Львова. Але на сьогоднішній день міська рада витворяє просто чудеса. Вона забирає наш дворик, щоб забудувати, прикриваючись відновленням пасажа Мікуляша, вони планують будувати торговий центр, п'ятиповерховий за рахунок нашого дворика, мешканців. Це центр міста? Це сам центр міста. Історичне? Історичне, так. І крім того... І у вас є документи, я бачу, ви принесли, так, так. Які показують там і забудову дворика, і там по історичному я бачив момент. От Міністерство культури України, так, там трошки не перевернуто, ну люди повірять, що правда. Крім того, що саме головне, що ухвалою, яку міська рада віддала в оренду наш дворик, значить, віддала незаконно, тому що 7 років тому суд заборонив, Вищий адміністративний суд України заборонив, поклав арешт на ту ухвалу, Львівський окружний суд теж заборонив. Але якимсь чином мер, значить, взяв наш дворик, віддав оренду своєму колезі, пану Іонову, під забудову відновлення пасажа Мікуляша. Ви розумієте, що вивати це... вони хотіли на закон, на рішення суду. Абсолютно. Правильно? І на людей. І тепер ми, мешканці, подали, в нас зараз йдуть судові справи, і тепер мешканці, бабусі, мають скидатися на адвоката, платити гроші, щоб провести ті суди і забрати те, що нам належить, тому що дворик ми відновили за свої кошти. А покажіть, будь ласка, саме де знаходиться там двор. Оце, і ви мені тільки що розказували. Так. І що у вас відбирають, що хочуть забудувати? Нас забирають половину того дворика. Він і так дуже малесенький, бачите, тут буквально пару метрів. Буде кам'яна якась могила там? Там буде торговий центр, п'ятиповерховий торговий центр, який сьогодні прикривається міська влада під відновленням історичного пасажа Мікуляша. Це все неправда, тому що вони протягують містобудівний проект під забудову на Вороного той готель і забирають на Ференці Ліста наш дворик, і нас замурують 15-метровою стіною. Всі, і значить, крім того, в чому ще велика така, значить, ну це вже жах, це вже обурення, тому що на громадських слуханнях наш будинок житловий вони зробили поліклінікою, а наші квартири – палатами. Ви розумієте? Підробили документи. Підробка документів. От такий у нас господарник, пан Садовий, так, який, значить, славиться, так, на всю Україну. Справа в тому, що у нас на першому поверсі поліклініка, і колись поліклініка, вона є орендарем комунального майна в нашому будинку. Ми, мешканці, маємо свої приватизовані власні квартири, розумієте? І наш дворик ми робили за наші кошти. Ми вклали туди гроші. Як ви думаєте, чи може тут без хабарів обійтись, без якихось там грошей, корупційних оборудок, якщо надаються такі дозволи? Це корупція чиста, тому що головний лікар, який вже на сьогоднішній день помер, дав дозвіл, значить, пану Іонову на наш дворик. Яким чином? Без мешканців, без нічого. І ми тільки почали з громадських слухань, буквально 4 місяці тому ми ходимо на ті всі слухання, а зараз нам сказали, подавайте в суд. Ну як це так? Ми, мешканці, бабці, пенсіонери мають судитися. Добре, да. Я хочу сказати, звісно, будемо допомагати в межах можливості. Головне – оприлюднити ситуацію, щоб такий пан Садовий далі не могли тут творити безчинства ці. А мене дуже багато людей запитували, що відбулося, коли вводився воєнний стан і виступав Петро Порошенко з трибуни. І я сидів поряд, знімав його, і там була навіть нецензурна лайка з моєї сторони. Я хочу пояснити людям. Я сидів в секторі самопомочі команди Садового. І коли Порошенко почав брехати, я їй казав, що за Іловайським йому нагадував, як він інвестує гроші в Росію. Він повертався до мене, просив мене помовчати. Але саме цікаво, що депутати від пана Садового почали мене переконувати, казати, це ж наш президент, як ви можете його критикувати? Я їм сказав, да мені похер ваш президент, іди, це вся Україна почула. Ось вам самопоміч і ось її відносини з діючою владою. Тому що творять безчинства, скоріш за все, порішають
далі там з Генпрокуратури, щоб їх не чіпали ні за сміття, ні за що. Однозначно, якщо зараз пан Садовий йде окремим рухом, не об'єднується ні з ким, з нормальними кандидатами в президенти, то він однозначно хоче відняти голоси, тому що його вже партії вже не буде, я думаю, після цих виборів. От. Але от бачите, і обґрунтування моєї позиції знайшлось зараз у Львові. Ну, будемо боротися з цим.